6 великих дорожніх сумок, на кожній наліпки з прізвищами, речі підопічних з вечора зібрані для переїзду. Дуже багато закупили там і подарків їм, все укладено, зібрали віки їм, сумки підписані, щоб ніхто нічого не перепутав. Вранці 16 квітня у терапевтичному відділенні метушня. Звільнені ще тиждень тому медсестри збирають стареньких у дорогу. Дідуся поголити, бабусі допомогти вдягнутися, всіх довести до автобусу, що чекає на подвір'ї. Із першого сократили, а вже 16-го сьогодні. Вони ходять і нас обслужують. За рішенням Департаменту соціального захисту Запорізької облдержадміністрації, стареньких відвезуть до Таврійської громади, що в Запорізькому районі. Там, у геріатричному відділенні психоневрологічного інтернату, є вільні місця. Ми знали до кожної бабушки підход, як тяжело. Показували їм віду, що ми... Нам їх теж жалко. Терапевтичне відділення номер 2 розташоване у селі Іванівка, що в Благовіщенській громаді Васильівського району. 2 місяці керівництво громади шукало кошти, аби зберегти заклад. 5 мільйонів гривень на капітальний ремонт зі всіма санітарно-будівельними нормами та щорічні 2,5 мільйони на утримання закладу. Однак таких грошей у громаді не знайшли. Відмовились співфінансувати медзаклад і найближчі громади, попри те, що всі хворі люди місцеві. Нині 6 з них переїжджають до іншого інтернату, 2 забрали родичі, ще 2 повернулись до власних домівок. Останніх разом із медсестрою Іриною Льобах відвідали журналісти Суспільного. Володимир Пархоменко у терапевтичному відділенні лікувався понад 2 роки. У нього важка нервова хвороба. Вдома – 3 дні. Будинок тут, в Іванівці. Але в ньому ані газу, ані води. Соціальний працівник до хворої людини поки не приходив. Треба обов'язково самому тобі. Тебе ж є велосипед, з'їздиш до голови, я тобі казав, до Савран Єлени. І вона дасть соціального працівника. Їхати до інтернату чоловік відмовляється. Каже, у кінці вулиці проживає його тітка. Поруч – сусідка. Вони допоможуть. У больниці лежав, брився кожен день. Як Ірина Івановна прийде на зміну, все, вибритий, надуханий. Дівчинку шукав. Заріс, а, Вовочка. Ну давай, Марко, не тіряй дома. В Іванівській сільраді запевнили, що не кинуть хвору людину на призволяще. Місцева влада прикладе всі зусилля, щоб допомогти цій людині. Ми підключимо воду, переговоримо із газовою службою, щоб йому підключили газ, який був відключений на період, коли він знаходився в лікарні. Дамо йому соціального працівника. Тиждень тому до сусідньої Благовіщенки повернувся і 80-річний Олексій Кирилюк. Абсолютно сліпу людину забрала з відділення і привезла додому падчерка, котра зараз проживає в Києві. Добрий день! Добрий день! Як діла? Так. Я медсестра Ірина Іванна, ви лежали у мене в больниці в Івановці. Ну. У старій хаті дідусь гріється біля електрообігрівача і слухає радіо. Знаєте, самотньо мені треба було б, щоб хтось коло мене ходив. Ну, як сліпий, це, ну, я знаю, що це одно, бачити. Щоб коло мене все одно. Ніхто не приходить? Ні. Як ви готуєте собі їжу? Я ковбасу їм, ковбасу. Ну, я знаю, що дідусь любить ковбасу. Сарена казав, купіть ковбасу, Не треба нічого робити з нею. Врізав собі, та й поїв, та й все. Виявилось, Олексій Кирилюк зареєстрований у місті Енергодар, але родичі, котрі проживають у його квартирі, не захотіли брати дідуся додому. А в Благовіщенці через інше місце реєстрації соцслужби не поставили його на облік. Відвідує тільки сусідка Марія Тимофіївна. Приносить на замовлення харчі. Що ви купили, розкажіть? 2 бутилки пива, 2 палки ковбаси, 2 буханки хліба, 3 пачки масла. Ну, що сказав? Я не можу дивитися, як оце всі люди так бросили їх. Условия, звісно, повна антисанітарія. За неділю вони не їли гарячої навіть тарілки супу. Ну, хіба так можна з живими людьми? І люди кажуть, що це не їхні обов'язанності, що це не їхні. В нас вони жили в теплі, в добрі, в больниці. А ввечері журналістам зателефонувала старша медсестра Олена Діденко, котра супроводжувала 6 підопічних до Таврійського інтернату. Я задовільна тим, що дуже чудовий колектив. Нас зустріли
сіро, з улипками. Розташували наших бабушок в кімнатах, бо два чоловіка, чисто, порядок, вони довольні, прощалися зі мною, цілувалися, обнімалися. Ну, для мене, на душі добрі відчуття. А для двох хворих чоловіків, які повернулись додому, у Благовіщенській територіальній громаді збиратимуть документи, аби влаштувати їх до Таврійського інтернату. Там, у геріатричному відділенні, є вільні місця, пообіцяв журналістам Суспільного голова громади Василь Трубка. І додав, якщо вдасться стареньких вмовити на переїзд. Ольга Ларіонова, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.